Крыша. Слушай, крыша, крыша будет. А в мене тут і діточки, онуки, а ну троє онуків. 10 років, 4 роки і 2 годика. Як почали бомбити, а вони в підвал. А з підвала що ви будете робити? І що їм скажеш? Як почало бомбити, а вони плачуть, давай тоді до свахи в Манілову везти їх. Ну. Як заїхали, вони заїхали сюди. Ну я повністю стояли. Я вам подарочки привіз. Спасибо, дай Бог вам здоров'ячка. Это Шахтёрская хлебозавода. А 12-го, так начало в 7 часов вечера бомбить. Нас страшне, страшне. І ні вікон нема, ні дверей нема, погоріло сіно, погоріли вутята, гуси, кури, все погоріло. Да. І денег не дають.